Ця гра проста. Як усі найкращі. Хочете врятуватись? Грайте за правилами. Жертву ідентифіковано? Деталь пазла. Була 10 років як мертвий. Не може бути. Це не він. На трупі було ось це. Вас звільнить правда. Рятуйте! Ми ганяємося мерцем. Це наслідувач. Жити чи померти? Вибір за вами. Ви знаєте, що буде, якщо не дотримуватись правил. Кров під нігтями жертви належить Джону Кремеру. Убивці з пилою. Це неможливо. Він сказав, що це гра. А в грі можна перемогти. Це пила. Ані трохи не страшно.